Приїхали сьогодні подивитися, що в нас по гречці відбувається, як зав'язуються коробочки. І ось я підходжу зараз до гречки. У мене зріст 187. І ось гречка мені буде, якщо взяти ось гречечка. І ось такі от гарні коробочки пов'язалися, якщо взяти з цього краю, зараз фокусується. Запах такий меду гречаного, але він якось дуже інтенсивний такий аромат. У нас сьогодні дуже файно так от вийшло виїхати, подивитися. І дуже багато коробочок позав'язувалось усе. Ще відцвітає вона і буде капітальний результат, да? У нас ось рік, що чуть вище піднятися сюди. Ось такого у нас тут.